Вітаю вас, шановні глядачі. Традиційно ці порі в ефірі програма «Про все, крім політики». Якщо є питання чи думки, телефонуйте, адже ми працюємо у прямому ефірі. Так само свої відгуки можете написати на електронну пошту. Адреса час від часу з'являтиметься на екрані. І ласкаво прошу на сайт програми. Там ми поспілкуємося, або ж ви зможете переглянути попередні ефіри. Також нас можна знайти у соціальних мережах. А тепер до теми сьогоднішньої. Підвищена чутливість до змін у природі або ж метеозалежність. З таким явищем ми стикаємося дуже часто. Принаймні, більшість вважають, що болить голова, змінюється тиск та крутить ноги саме на зміну погоди. Які ж симптоми свідчать про метеочутливість та чи можна взагалі її позбутися? Чи вважається залежність від природи серйозним захворюванням? Про це поговоримо упродовж години з гостями студії. Тож знайомтеся, Сівак Ольга Ярославівна, лікар-невропатолог, і Токарчук Оксана Миронівна, лікар-терапевт. Вітаю вас, шановні друзі, дякую, що ви погодилися взяти участь у сьогоднішній програмі. Адже тема, здається, і зовсім всім відома. Про це ми говоримо при зустрічах, скаржимося один одному, якщо щось не так, кажемо, а всьому погода, природа винна. А дізнатися про цю проблему більше, на жаль, складно. Чи то вона не вивчена детально, чи в іншому причина, ми якраз сьогодні спробуємо розібратися. Тож, перше питання і буде загальне. Що таке метеочутливість? Будь ласка. Доброго вечора. Шановні глядачі, дорогі коломияни, дякую вам, пані Галю, що ви підняли таку цікаву тему. І справді вона є зараз дуже актуальною, тому що змінюється пора року, переходить осінь в зиму, зима в весну. І насправді люди відчувають часто якийсь дискомфорт при переміні погоди. Називаються такі неприємні відчуття метеочутливістю. Це є така хвороблива реакція організму на переміну погоди або факторів зовнішнього середовища, як дощ, сніг, зміна атмосферного тиску, опади, підвищена або понижена вологість може бути, ну також магнітні бурі або, кажуть, спалахи на сонці відбуваються. Насправді, як говорить дослідження, страждають цією проблемою від 20 до 80% населення земної кулі. Люди починають відчувати переміну в своєму почутті за 1-2 дні до погіршення погоди. І такий стан може продовжуватися і протягом 3-4 днів після погіршення погоди. Насправді людський організм дуже розумно побудований. І в нас передбачені механізми, які захищають людину від таких неприємних відчуттів, які можуть бути при переміні погоди. Коли змінюється атмосферний тиск, чи змінюється вологість, чи напрямок вітру, в організмі людини запускаються механізми, які захищають її і убезпечують від виникнення таких небезпечних якихось стань. Це є різні фізіологічні механізми за допомогою гормонів, за допомогою нервової системи, регуляції судинного тонусу, регуляції густини крові, регуляції кількості кисню, перерозподілу кровопостачання. Ми нормально реагуємо на переміну погоди. Але є люди, які можуть відчувати це інакше. І це є люди, які мають хронічні захворювання, які не слідкують за своїм здоров'ям, скажімо так. Люди, які перевтомлюються, вони в силу того, що в них ці адаптаційні механізми знижені, вони погано відчувають переміну погоди. Ми ще це будемо деталізувати впродовж години. Шановні глядачі, отож я ще раз хочу нагадати, що ми говоримо сьогодні про метеочутливість, метеозалежність. Якщо ви десь схильні до цих захворювань і не знаєте, що з тим робити, будь ласка, дзвоніть до нас, телефон 38000, фахівці, коломийські медики дадуть вам сьогодні відповідь на ваші запитання. Скажіть, будь ласка, мене завжди цікавить походження тієї чи іншої хвороби десь з точки зору історії, якщо десь трошки копнутися глибше в давнину, звідки з'явився оцей самий термін метеочутливість, метеозалежність, і хто першим його діагностував? Ще з давніх давен люди спостерігали вплив природних явищ на стан здоров'я та на протікання різних захворювань. Вперше про метеочутливість згадав Гіппократ у часи стародавньої Греції. І навіть опис кожного захворювання, кожної хвороби, він починав із впливу метеорологічних факторів на її протікання, на частоту та явища загострення певної хвороби.
Отже, про це знали ще з давніх давен. Також відомі справи по дослідженню впливу метеорологічних явищ на стан здоров'я Діокла, вченого грецького стародавнього, який написав такий трактат по біокліматології. І він умовно розділив рік на 6 періодів. Угу. І для кожного цього періоду він дав рекомендації, як слід змінити своє харчування, поведінку і ставлення до свого здоров'я в певний період з цих періодів. Так що це були перші такі дослідження, які беруть початок ще з часів стародавньої Греції. Отож, давайте підведемо підсумок, чи, верніше, розпочнемо з того. То це є захворювання, метеочутливість, яке діагностоване, констатоване захворювання, і від нього є ліки. Чи це індивідуальна особливість організму, і з цим треба навчитися жити? Ну, я би сказала так, що це не захворювання однозначно, тому що ми такий діагноз пацієнтам не встановлюємо. Але для одних людей це дійсно є якесь таке тимчасове нездужання, а для інших людей це може виглядати для них як серйозне захворювання. І тому нехтувати таким погіршенням самопочуття не потрібно. Коли людина може сама для себе такий внутрішній діагноз свій поставити, що вона метеочутлива, які це мають бути, чи то симптоми, чи то якісь болячки з'являтися? Ну, метеочутливість у різних людей виражається по-різному. Це залежно від того, якого вони віку, якими хворобами хронічними вони хворіють. Але в основному це є болі у суглобах, ниючі болі, які передують зміні погоди. Це є серцебиття, задишка, це є відчуття задухи. Також можуть бути головні болі, шум в голові і різні прояви з боку дихальної системи. Також можуть бути порушення і з боку шлунково-кишкового тракту. Але ці всі прояви не слід скидати лише на метеочутливість, що людині просто погано, і ці скарги можуть нічого не означають. Слід звернутися до лікаря і лікар після обстеження детального скаже людині, чи це якісь перші прояви захворювання, чи це просто такі суб'єктивні скарги. Тому слід звертатися до лікаря, щоб діагностувати захворювання на ранніх стадіях, почати вчасне і правильне лікування. Бо це дуже схожі симптоми до практично до нам якихось, можливо, інших серйозних. Так. А до яких лікарів ви зразу радите звертатися? Хто найперше може допомогти? Перш за все, треба звертатися до сімейного лікаря, до вашого дільничого терапевта, до сімейного лікаря. І він розкаже вам комплекс обстежень, які вам слід пройти, і підкаже вам, до кого з вузьких спеціалістів, кардіолога, невролога, ендокринолога чи інших слід звернутися, щоб діагностувати захворювання і адекватно обстежитися. Ну, то, шановні глядачі, якщо під час переміни погоди ви відчуваєте якесь нездужання, ймовірно, ви метеозалежні і не знаєте, що з цим робити, то, будь ласка, потелефонуйте, і фахівці, економістські медики сьогодні дадуть відповідь вам на ваші запитання за номером телефону 38000. Все ж таки, хто схильний до метеозалежності і хто, так правильно сказати, по медичному групі ризику, так? Ну, в групі ризику є люди, які мають хронічні захворювання, це в першу чергу, особливо хронічні захворювання серцево-судинної, дихальної системи, ну і кістково-м'язевої системи. У групі ризику також є люди, які знаходяться в такому у віці, коли відбувається перебудова гормонального фону організму. Це підлітки в період статевого дозрівання, це є вагітні жінки, також жінки у кліматеричному періоді. Схильні, і так само, я би сказала, зараз відносяться в групу ризику люди, які зараз страдають синдромом хронічної втоми. Є такий діагноз, встановлюється людям, коли вони мають дуже багато різних скарг, але якихось органічних відхилень у них немає. Люди, які не слідкують за своїм здоров'ям, тобто нехтують правилами здорового способу життя
І у цієї групи людей порушується адаптація до переміни погоди. Тому вони найбільше відчувають і знаходяться у групі ризику по такому стану, як метеочутливість, метеозалежність. Знаєте, часто доводиться чути і так само скаржаться на якісь незрозумілі відчуття і молоді люди зараз. Навіть десь діточки кажуть, скаржаться, що щось там в ручках некомфортно, в ніжках некомфортно. Навіть я спілкувалася з молодими матусями, вони таке так само говорять. Скажи, будь ласка, чи діти можуть бути у групі ризику? Відколи вже, від якого віку може метеочутливість проявлятися? Я думаю, що можуть бути діти в групі ризику, особливо дітки в період активного росту, який в них відбувається в такому 3-4-5-6-річному віці. Дітки, які йдуть до школи, у яких змінюється якийсь період їхнього життя, вони так само можуть відчувати негативний вплив погоди. А особливо, якщо зараз як, по більшості діти мало гуляють, багато сидять біля комп'ютера чи біля телевізора. В них мало рухливий спосіб життя, так само, як і в дорослих, на превеликий жаль. Тому діти так само можуть відчувати. Ми говоримо сьогодні про метеочутливість та метеозалежність. Отож, якщо ви маєте запитання з цієї теми, будь ласка, телефонуйте 38000. І ви частково перелічили вже, які органи потрапляють під вплив метеочутливості, але все ж таки більш деталізуйте, який орган відчуває найбільше переміну у погоді, в природі? Ну, звичайно, найчутливіша до перепадів погоди є центральна нервова система, а саме вегетативний її відділ, який часто реагує першим на зміну погодних умов. І завжди організм сприймає зміну, не просто зміну, а різку зміну погодних умов. Тобто це зміну атмосферного тиску 6-7 мм ртутного стовпчика, пориви вітру, так само зміну температури більше як 10-15 градусів за добу. І організм реагує на це як на стрес відповідний. Якщо він реагує як на стрес, то тоді включається симпатична нервова система, симпатичний відділ вегетативної нервової системи. Отже, іде і звуження судин, і порушення кровопостачання життєво важливих органів, і головного мозку, і серця. І тому вегетативна нервова система є більш розбалансованою у людей, які трошки старшого віку. І десь 37-42 років люди в переважній більшості своїй відчувають таку метеочутливість. Також жінки клімактеричного віку, в яких вегетативна нервова система частково виходить з ладу і є з цим проблеми, вони також відчувають. Звичайно, опорно-руховий апарат. Людина відчуває зразу болі в суглобах. Це зв'язано з тим, що у наших суглобах є барорецептори, які реагують на зміни атмосферного тиску. І тому ми можемо бачити такі явища. Також це є серцево-судинна система. Люди, які хворіють гіпертонічною хворобою, люди, які мають тахікардію, брадикардію, тобто пришвидшення ритму серця, уповільнення або його зміни. Цікаво, що не так люди, які хворіють тривалий час, мають великий стаж з гіпертонією, більш метеочутливі. А люди, які мають навіть не гіпертонію, а вегетосудинні дистонії, початкові прояви гіпертонічної хвороби, вони є більш чутливими до метеофакторів. І тому їм вкрай необхідно звертатися до медиків, діагностувати ці захворювання і вчасно і правильно почати лікування. Ну тоді давайте деталізуйте, що ж таке діагностування цього захворювання. І взагалі, ну найперше до вас, як до фахівців. Багато людей отак приходять на прийом, сідають і кажуть, і ви розумієте, що дійсно це погода змінилася. Є таких пацієнтів багато? Знаєте, пані Галю, на сьогоднішній день, на превеликий жаль, пацієнти не приходять з такими скаргами до лікаря. Що от змінилася погода, вони йдуть до сусідки, говорять собі з нею, чи до коліжанки, за горнятком кави вони собі там обговорять, а насправді не відносяться до, ну,
дуже прикро те, що люди погано стали відноситися до свого здоров'я в першу чергу. Не звертають уваги на якісь мінімальні симптоми, попри те, що зараз дуже багато і передач, і в засобах масової інформації багато пишеться про це. Тому я сподіваюся, що, можливо, після такої передачі і такої обговорення актуальної теми люди повернуться до себе обличчя. Хотілося б вірити, так. Тому що наша одна з основних... То щодо діагностики, найперше, що повинна зробити людина, коли в неї вона відчуває якісь скарги, має якісь сумніви в своєму стані здоров'я, у кожної людини є сімейний лікар. Поки що це лікар обраний. Обраний по дільниці, де людина проживає. З часом, можливо, цього лікаря людина обере сама. Пані Оксано, дякую. Прошу зупинитися на хвилинку, тому що маємо першого глядача, котрого турбує тема метеочутливість та метеозалежність. Я сподіваюся, що не дуже сильно турбує. Ми зараз про це й дізнаємося. Будь ласка, шановний глядач, ваше запитання. Одне запитання. Добрий вечір. Доброго здоров'я. А якщо голова боїться дуже морозу, і пориви вітру теж очі печуть. Що це може бути? Це лікується чи ні? Ну, таке загальні симптоми, але все ж таки. Мерзне голова, сльозяться від вітру, очі печуть. Справа в тому, що організм так само реагує на мороз і на вітер. Вітер взагалі збуджує нервову систему. Внаслідок чого може бути і підвищення артеріального тиску, і, звичайно, головні болі. Також похолодання приводить до звуження судин, і тому можуть виникати такі головні болі. Але це не означає, що це просто прояв метеочутливості. Це так само треба звертатися до лікарів і оглядати хворого, і дивитися, обстежувати, бо часом протягом дуже тривалого часу людей турбують головні болі. І так само вони причиною всього рахують зміну погодних умов, але дуже часто це такі серйозні захворювання, іноді це навіть пухлини головного мозку, які мають здатність рости у німих зонах, не дають ніякої симптоматики. І в зв'язку з тим, що їх ріст є повільним, симптоматики ніякої немає, просто є головні болі, загальне недомагання. І тому треба приходити, обстежуватися, щоб, не дай Боже, як щось, така біда торкнулася людей, щоб вони вчасно почали лікування і навіть деколи зберегли собі життя та здоров'я. Тут чоловіка ще печія в очах додається, це, напевно, ще інший симптом. Так що це, ну, це, таке, це може бути подразнення слизових, чисто механічного характеру. І це вже таке до окуліста нюанс. Ви, як, до речі, фахівець, не підтверджуєте той народний вислів десь, як то кажуть люди, тримай голову у холоді, а ноги в теплі. Знаєте, як то колись старші люди говорили, що голову треба закаляти і можна там зимою без шапки ходити. Головне, щоб ноги були в теплі. Звичайно, підтверджую. Все ж таки? Так. Того, що рекомендують навіть спати людям при температурі 16-14 градусів. Холодненько. Ось вам і ноги в теплі, але і голова в холоді. Скажу так, ну не на вулиці, я розумію. Шановні глядачі, ми говоримо про метеозалежність, метеочутливість. Якщо маєте запитання, чи що, проблеми, щось вас турбує, будь ласка, 38-000. Отож, ми зупинилися на діагностуванні. Ви закликали найперше звернутися до свого лікаря, як мінімум терапевта. Лікаря або дільничного терапевта. Так. Лікар, дільничний терапевт чи сімейний лікар, вислухавши скарги свого пацієнта, визначить, які обстеження конче треба пройти цій людині. Переглянувши результати тих обстежень, буде бачити, чи потрібно скеровувати до фахівця вузького профілю, чи він може впоратися з цим сам. Призначить хворому індивідуальну програму, якийсь режим, розкаже йому про немедикаментозне лікування і медикаментозне, і буде спостерігати за людиною, розкаже йому, коли людині треба прийти наступного разу, на що звертати увагу. І тільки в такому пошуку можна дійти до істини. І це буде насправді правильно, і правильно буде встановлений тоді діагноз людині. Ну, це треба буде здавати якісь аналізи, рентген. Що наприклад, в цьому процесі найбільш такі поширені? Ну, найбільш засоби. Поширені ті засоби, які ми призначаємо всім пацієнтам, які звертаються, і які входять в програму обстеження практично кожної людини, хоча б раз на рік загальний аналіз крові, такі, стандартно. Загальний аналіз сечі, флюорографія, електрокардіограма,
Швидше навіть виключаються інші захворювання. Так, методом виключення інших захворювань ми можемо, якщо в людини немає ніяких відхилень при обстеженні, при встановленні вже таких об'єктивного проведення обстеження, коли ми розшифровуючи електрокардіограму, ми бачимо, що немає ніяких відхилень від норми. Дивлячись на обстеження лабораторні, ми так само бачимо, що всі показники є в нормі. Але насправді, якщо в людини вже виникають такі симптоми, це є таким дзвіночком і сигналом. Навіть якщо при первинному обстеженні не знайдено ніяких відхилень від норми, це є дуже добре. Але тоді людина просто повинна уважніше до себе ставитися і до своїх відчуттів. Якщо людина чемно пройшла аналізи, знає, що вона менш-більш здорова і підозрюється метеочутливість і метеозалежність, як ви порадите, скажімо так, підготуватися до того, що десь там на сонці, можливо, будуть збурення, будуть переміни у погоді, і це якісь мають бути ліки в сумці, це якісь мають бути додаткові навантаження чи навпаки заспокійливі, що би ви казали? Ну, коли людина знає, що вона схильна до реакції на різні зміни погоди, залежно чим вона хворіє, кожна людина вже приблизно знає, як себе вести. Це, наприклад, люди, які страждають гіпертонією, вони знають, що, можливо, треба випити додаткову невеличку дозу гіпотензивного препарату. Люди, які мають проблеми з порушенням мозкового кровообігу, вони часто вживають спазмолітики або інші препарати, які вже їм призначав лікар і рекомендував лікар. Але це при попередніх візитах до лікаря треба радитися, що робити в таких ситуаціях. Звичайно, в такі дні треба обмежити фізичні навантаження. Коли це є спортсмени, то треба зменшити навантаження фізичні або хоча б їх вранці. Гімнастику, якісь легкі, так, до обіду призначати такі тренування. Також змінити трошки харчування, вживати легшу їжу. Це їжа здебільшого рослинного походження, молочні продукти, виключити м'ясо, смажене, копчене, трошки більше вживати рідини. Трошки більше вживати рідини. Ну і, звичайно, самим контролювати свій стан. У кожної людини, яка страждає гіпертонічною хворобою, вдома має бути тонометр. І, звичайно, здоров'я – це так само справа рук кожного особисто. Так що... Чи має бути барометр вдома? Мене завжди цікавило, чи добре мати такий препарат? Я думаю, що немає однозначної відповіді. Тому що коли людина має вдома барометр, вона бачить зміну атмосферного тиску, і вона знає, що їй має бути конче зле. Не завжди стан людини погіршиться, не завжди людині буде зле. Але коли є барометр, то... Вона собі очікує поганого стану і часто такі. Це з одного боку. А з другого боку люди, котрі мають адекватну нервову систему, які реально сприймають речі, то для них це є керування до дій. Чули й такі стосовно діагностування, чули й такі вислови, доводилося спілкувати, ой, мене щось так болить голова, поїду я у Франківськ, зроблю собі МРТ та й буду знати, що мені там є. Скажіть, будь ласка, чи то так просто поїхати в той Франківськ, чи не Франківськ, у Коломиї, чи де, зробити МРТ, чи воно має якісь, мене просили це, до речі, запитати, чи воно має якісь наслідки, чи так можна просто собі взяти, поїхати, ну можна, тепер можна, люди все можуть, але чи воно не несе за собою якісь проблеми потім? Ні. Справа в тому, що такі серйозні обстеження, як комп'ютерна томографія або магнітно-резонансне обстеження головного мозку, не призначається кожній людині, в котрої болить голова. Цю людину або вона самостійно приходить до лікаря-невролога, або ж її скеровує сімейний лікар. І тоді при огляді об'єктивному, при зборі анамнезу, скарг, ми додаткові обстеження ще призначаємо людині. Це такі, ми обстежуємо і очне дно, і доплерографію робимо судин голови та шиї. І якщо у нас виникають питання про якісь органічні враження головного мозку, то ми, звичайно, призначаємо такі обстеження. І то не в кожному випадку. І для різних захворювань різне. Так само, наприклад, комп'ютерна томографія, вона більш інформативна при гострих розладах мозкового кровообігу, таких як інсульти,
геморагічні, ішемічні. А магнітно-резонансна томографія для інших уражень головного мозку, в тому числі і онко, і розсіяних склерозів. Так що то не є проблема, але просто треба знати, чи людині потрібно це обстеження. Якщо потрібно, то ми даємо направлення. Mm-hmm. Чи в Івано-Франківській є МРТ-томографи. Комп'ютерна томографія є у нас, ми знаємо, на території Центральної районної лікарні. Так що в такому. Дякую. Скажіть, будь ласка, чи може передатися від батьків метеозалежність? Чи є це, скажімо так, схильністю генетичною? Чи воно не досліджено? Ну, таких досліджень немає. Не проводилося на даний час. Передається генетична схильність до певних захворювань хронічних. Так. І, можливо, вже з тими хронічними захворюваннями супутно може передаватися і така метеочутливість чи метеозалежність. Ну, я зрозуміла, що впіймати цю проблему легко. А чи легко її позбутися, чи взагалі можна позбутися уже такої собі неприємної історії, як метеочутливість, метеозалежність? Ну, я не думаю, що так можна однозначно відповісти на це запитання. Метеочутливості, як і хронічних захворювань, як і інших проблем зі здоров'ям, які ми набуваємо протягом життя, не так легко позбутися. Але є такі варіанти, коли, наприклад, зміна клімату. Ось. Зміна клімату може істотно покращити стан здоров'я людини. Це і при бронхіальних астмах, і при серцево-судинних захворюваннях. У мене, наприклад, були люди, які, живучи тут, мали проблеми з гіпертонічною хворобою, так, постійно заживали ліки. Так. І вони поміняли клімат, і проблема відпала само собою. Так, і в мене є такі знайомі, багато південний берег Криму колись дуже був сприятливий, а зараз у ті країни Іспанія, ось туди, Португалія, правда? Там буває, що у людей сухий клімат. Сухіший. У нас клімат є досить вологий, і теплий, і вологий часто, і це є несприятливий клімат для серцево-судинних захворювань. Дякую. Шановні глядачі, ми сьогодні спілкуємося на тему впливу природи на здоров'я та життя людини. Говоримо з нашими коломийськими лікарями. Є вже у нас шановний глядач на зв'язку, котрий має знову ж таки запитання. Будь ласка. Прошу. Добрий вечір. Добрий вечір. Я перепрошую, я хотіла запитати, мені дитинці до рочку поставили діагноз дисплазія кульшових суглобів. Ну, ми потім робили там УЗД, і то все якби, ну, тобто діагноз нормальний вже. Зараз є 3 рочки, і я хотіла просто запитати, чи зміна погоди впливає її на ножки, бо нараз вона скаржиться, що ножки болять. Бачите, тут конкретний так якби наслідок. Конкретний випадок і конкретний наслідок, і який вимагає конкретної поради і конкретного огляду лікаря. Тому що, якщо ми скажемо, ну, напевне, може впливати якось погода на таку дитину. Але, на жаль, ми не є фахівці в галузі такого дитячого віку, маленького віку. І, напевно, все-таки Шановні глядачці, треба звернутися до педіатра чи до дитячого ортопеда, який їй краще дасть пораду в такому випадку. Ну, але десь є момент, так само спостерігаємо, якщо у когось є давній перелом, чи давній ушиб, травма, ото місце починає так нити боліти, добряче. То це воно пов'язано саме з метеочутливістю, чи там щось недоліковано? Якщо це давні травми, так, то, звичайно, це може бути з метеочутливістю пов'язано. З цим просто треба навчитися жити, воно інакше, воно нікуди не дінеться, хіба? Так. Трішки втихомириться. А от якраз стосовно цього, от якщо вже ми знаємо, що ми маємо таку схильність, маємо домашню аптечку, що би ви радили мати в тій аптечці? Можливо, якісь ліки, можливо, якісь заспокійливі такі, щоб було постійно під руками? Я думаю, що про ліки... Чи чаї? Я думаю, що про ліки краще радити індивідуально кожному, а не розказувати нам тут, тому що кожна людина – це індивідуум, яка має, якщо має хронічні захворювання, має супутню патологію. І просто так заживати ліки будь-які, і навіть ті, які би ми могли тут порекомендувати, є арсенал препаратів, якими можна полегшити свій стан. Але краще, якщо це індивідуально при огляді, підбере лікар, призначить, і людина буде знати, що вона має мати в аптечці. Зазвичай, це буде краще всього. Зазвичай робимо трохи інакше. Йдемо собі самі ліки, призначаємо, в інтернеті аптеки, почитаємо, та в аптеку, ти все гаразд. Отож, шановні глядачі, не варто самим собі лікувати, якщо у вас там болить голова, скаче тиск, крутить руки-ноги, це може означати, що у вас просто звичайна метеозалежність, але разом з тим може означати, що у вас дуже серйозні можуть бути якісь супутні хвороби. Тому таки варто прийти до свого дільничного лікаря або ж до терапевта, а далі вже
як то кажуть, як Бог дасть. Отож, шановний глядач, ви є на зв'язку, будь ласка, ваше питання. Доброго вечора. Доброго здоров'я. Пані Сівак, доктор Сівак сказала, що ну, з якимись там всякими хворобами звертатися до лікаря. Ну, я вам хочу сказати один такий випадок. Мене привезли швидка неврологію, і положили мене до одного доктора, не буду називати його прізвище, їх не так багато там чоловіків. Я ніколи не думала, що це такий бувший політик, такий патріот, а такий недобрий лікар. І він два дні я ходила, не ходила, бо не могла ходити. Два дні я плакала і мусила просити завідувачу, що мені дали належне лікування, бо сказав доктор, що я вам не дам капельниць. Так, якщо він мені не дав капельниць, то я б, може, там і померла. То як можна звертатися до таких лікарів? Дякую. Ну, я думаю, я не хочу все ж таки вірити, що лікарі наші хотіли навмисне зробити вам гірше. Я навіть не думаю, що таке могло би трапитися. Ну, напевно, на той момент так треба було. Можна я скажу хвилину? Пані Оль, будь ласка. І справа в тому, я не можу судити за конкретну людину, за конкретний випадок, то ніхто не знає, в чому там була ситуація. Так. Але справа в тому, що ще коли, наприклад, я вчилася у Чернівцях у медичному інституті, і в нас було фармакологію викладала дуже розумна жінка-фармаколог у госпіталі для інвалідів Великої Вітчизняної війни. І коли нас завела, і всі люди лежали під капельницями. Вона каже, бачите, ці всі люди лежать під капельницями. Я бачу. А їм не треба цих капельниць. Половина не треба капельниць. Я кажу, то чого ж вони капаються? Вимагають. Бо вони вимагають, бо вони настоюють. Їм треба просто серцеві середники, полівітаміни, препарати, які підтримують їхній організм і в нормальному стані. Розумієте? У людей така є хибна думка, що капання – це суперлікування від усього. А то завжди не є так. І капання – це є так само навантаження на серцево-судинну систему. І лікарі на нирки, серцево-судинну систему. Так. І не кожному воно показане, і не кожному воно потрібне. Я так само чула гарний вислів. Одна пані лікар сказала, що не треба думати, що наші судини і вени є помийною ямою. Помийною ямою. Правда? Так, звичайно. Так, треба на це зважати. Отож, сподіваюся, ми дали відповідь на ваші запитання, але якщо ще маєте, 38-00, телефон сьогоднішнього прямого ефіру. Якщо я там десь висловилася, що в аптечці мати собі чаю, отож, чи є, можливо, тоді десь в тумбочці на кухні, чи народні методи ви рекомендуєте, які народні методи можна... Є багато інформації про народні методи, як можна порятуватися. На жаль, їхня ефективність, ще не ефективність, не доведена ніяк науково. Можливо, ви маєте під час досвіду не маю такого досвіду, яким, що я могла би сказати, що от вип'єте там такої трави, і це вам поможе. Рекомендують, пишуть, що добре, чи є з м'яти, з меліси, з ромашки, з шипшини, з глоду. Збори робити з цих трав можна і готувати чай. Це людям, які мають захворювання серцево-судинної системи. Людям, які мають пониження артеріального тиску, не слід зловживати кавою в такі періоди, бо їм здається, що от вони вип'ють горнятку кави, і вже вони будуть бадьорі, вже все буде добре, і слабість минеться, і вони зможуть працювати. Але після чергового горнятка кави вони розуміють, що чуда не сталося. Краще в таких випадках вийти на свіже повітря, дати доступ кисню собі. Пройтися. Пройтися хоча б 15, 20, 30 хвилин. Постискати кулаки, розтерти собі вушні раковини. Ну і також кажуть, що добре допомагає лимонний напій. В такому випадку він краще тонізує, як кава. Інших народних методів є дуже багато, про це є дуже багато інформації, але кажу, на жаль, їхня ефективність не доведена. І якщо людина для себе, можливо, підбере щось, що їй конкретно допомагає, то я думаю, що то їй не буде шкодити. Головне, щоб методом спроб, але не методом помилок. Ну, так, власне. Щоб на своєму здоров'ї не практикувати. Бо ну, то не практикувати, методи... якщо людина звернеться до лікаря і буде знати, що в неї нема нічого серйозного, то помилки не буде. Так само ми вже говорили, ми вже ці всі прекрасно знаємо, що якщо трошки акуратніше їсти, то всі хвороби якось вони потихеньку відступають самі по собі. Не доїсти. Правда, все ж таки. Давайте поговоримо про харчування. Знову вкотре нагадайте, що добре відкинути таким людям, хоча б навіть у ті критичні періоди. Я хочу вам сказати, що наші предки були дуже розумними людьми.
І, можливо, вони не розуміли самі механізми того, що як впливає погода на людей. Але навіть подивитися на християнські пости. Християнський піст перед Різдвом, християнський піст Великодній, Великий піст, вони в такі періоди є, що в цей період є різкі перепади температур і різних інших метеорологічних факторів, атмосферного тиску. І тоді якраз люди вживали більше пісну їжу, їжу легку для травлення. Так само Петрівка – це піст, який літом ми маємо. І в цей піст люди мали великі фізичні навантаження, бо робили на полі. На городах, так? І так само були високі температури. Так що ще з тих часів люди собі контролювали харчування. Щодо теперішнього часу, то, звичайно, я вже говорила, що їжа має бути легкою, уникати м'ясних страв. Це більше крупи, фрукти, овочі, легка їжа для травлення. Так само уникати енергетичних напоїв, котрими зараз дуже бавиться наша молодь. Уникати кави, чаю, просто їх замінити на легкі трав'яні чаї. Звичайно, уникати вживання алкоголю. Як же ж бути з домашнім вином, котрий, кажуть, корисний і для судин, і для настрою? Ви рекомендуєте? Ну, ви не можете рекомендувати, чи десь такі моменти? Ну, то дуже ми можемо рекомендувати теж індивідуально. Якимось людям воно йде на користь, якимось на шкоду. Ага, і ще такий є вислів серед людей, що, мовляв, треба їсти те, чого потребує організм. От як мені того забаглося, це має бути в організмі. То ви погоджуєтеся з цим? Чи все ж таки не йти на поводку в наших забаганок, бо можемо дійти до проблем? Що в такому випадку має бути якийсь здоровий глузд і розум, який повинен керувати нашими рефлексами і забаганками, напевне, таке. І ви сказали, краще не доїдатися. Краще не доїдати. Так. Ніж переїдати. Так. Дякую шановним нашим гостям. Сьогодні ми говоримо про метеочутливість, метеозалежність. Телефон прямого ефіру 38000. Якщо маєте запитання, чи вас щось турбує, будь ласка, дамо відповідь на вашу проблему. Отож, деколи ми дивимося прогноз погоди, і там так само розказують, який атмосферний тиск насувається, якого типу, які будуть пориви вітру, як нам з прогнозу погоди зробити. І в інтернеті так само цього дуже багато є, тиск і так далі. Як з прогнозу погоди нам дізнатися, що нас очікує, метеозалежним чи метеочутливим людям? Ну, перш за все, якщо ми переглядаємо прогноз погоди, треба звернути увагу на різкі перепади любих показників погоди. Це і температури, і атмосферного тиску. Я вже казала, що невеличкі перепади атмосферного тиску до 2-3 мм за годину, чи температури 5 до 10, це є нормальні коливання, які взагалі мають позитивну дію на наш організм. Вони ніби тренують наші органи і системи, щоб вони завжди були в тонусі і завжди могли пристосуватися до більш серйозніших. Якщо ми бачимо прогноз погоди, то такі слова нас повинні насторожувати, як циклон, антициклон, сильні пориви вітру, грози, дощі сильні. От навіть спостерігали ми, що багато інсультів є тоді, коли холодні дощі. От холодні дощі, так само грози. Різкі перепади мають нас насторожувати. Так само перепади температур 10-15 і більше, то це вже можуть привести до якихось порушень у здоров'ї людей. А циклон, антициклон, що більш сприйнятливе для нас, а що більш негативне, чи то там так само індивідуально? То не можна так сказати, то як для кого? То залежить від того, який є фоновий стан здоров'я, бо циклон – це є область пониженого атмосферного тиску, яке супроводжується такою вологою погодою і холодною, опадами. І це більш загрозливе для людей, які мають захворювання кістково-м'язевої системи, вони відчувають ломоту в суглобах, оті болі в суглобах. Для гіпотоніків, тому що в них розширяються судини і вони відчувають млявість, слабість, так само розпираючи головні болі. І це є небезпечно також для людей із серцево-судинними захворюваннями і захворюваннями дихальних шляхів, бо в період циклону понижується концентрація кисню в повітрі. І тому вони почувають себе зле, ці люди.
А антициклони, вони несприятливо впливають так само на гіпертоніків, тому що іде, відбувається спазм судин, підвищення, може бути різке тиску, може бути почастішення нападів стенокардії в період антициклону. Ще антициклон небезпечний тим, що коли це є така суха безвітряна погода, і коли він зависає над великим містом, де є великі промислові підприємства, де є багато машин, дуже багато тоді в повітрі є таких шкідливих речовин, які можуть загострювати і бронхіальну астму, почастішення приступів, і хронічні легеневі захворювання. От такі стани можуть спостерігатися, дякую, залежно від погоди. Ми у прямому ефірі, 38.00, є на зв'язку глядач. Ваше питання? Алло, добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, а хворі на епілепсію, вони метеочутливі? Дякую. Так, звичайно, хворі на епілепсію є однією з тих груп, які мають метеочутливість. Яким притаманна метеочутливість? Це наприклад, сильних вітрах, при грозах, при різких перепадах температур і атмосферного тиску, вони можуть відчувати почастішення епінападів і погіршення стану. Як пори року? Чи метеочутливість загострюється в якусь конкретну пору року? От, наприклад, зараз ото перехід цей осені на зиму, цю таку зараз негода така, і вологості, і тепло, здається, і незрозуміло. Чи є, от, наприклад, у цьому різниця? На дворі яка пора року? Я, наприклад, можу сказати, що починаючи з жовтня, починаючи частішати випадки інсультів у наших хворих, я думаю, то з різними захворюваннями по-різному. Ну, зазвичай осіннє навантаження і весняне, напевно, так само, коли організм вже виснажений і не готовий до таких різких змін. Отож, ми говоримо про метеочутливість, ми практично підходимо до завершення нашої сьогоднішньої розмови. Якщо у вас ще залишилися питання з цього приводу, будь ласка, ми дамо вам відповідь. Ну, отож, основна мета нашої сьогоднішньої зустрічі – розповісти вам про таку, можливо, проблему, як вплив природи на наше з вами життя, негативний вплив природи, тому що, я так думаю, позитиву у цьому багато немає. І ще важливо не допустити такої проблеми. Це означає профілактично підійти. Отож, профілактична мета у нас сьогодні основна у нашій програмі. Шановні гості, хочу запитати, ще так якби підвести підсумок нашої сьогоднішньої розмови, і запитати, що ви рекомендуєте схильним людям у плані профілактики? В плані профілактики найперше – це є здоровий спосіб життя з усіми його спектрами. Це є, в першу чергу, достатній сон, особливо в такий період переходу сезонів, скорочення світлового дня. Це має бути не менше 8 годин на день. Обов'язково має бути легка фіззарядка вранці або ж не пізно ввечері. Набір фізичних вправ. Це мають бути обов'язкові прогулянки на свіжому повітрі не менше півгодини на день, а краще і годину. Я думаю, що в межах нашого міста дістатися з місця роботи до місця проживання, ну, рідко в кого це займає більше, ніж 30 хвилин. Ми насправді не зекономимо дуже багато часу в транспорті, ми тільки погіршимо своє здоров'я і потім будемо мати з тим великий клопіт. Це є раціональне харчування, про харчування ми вже все розказали і говорили. Дуже добре впливають на метеочутливих такі методи, як загартовування і контрастні душі, які сприяють тому, що вони тренують судини і допомагають їм краще адаптуватися. Якщо людина займається спортом, дуже добре, якщо вона це робить на свіжому повітрі, і краще починати займатися в теплу пору року і поступово судини будуть тренуватися, людина буде адаптуватися до зміни, до пониження температури, до зміни погоди, і таким чином вона зможе менше відчувати прояви метеочутливості.
Знаєш, що воду треба пити часто, так і багато. Достатньо вживати рідини, так як зазвичай, як фізіологічно вимагає кожний організм, здоровий організм, який не має захворювань серцево-судинної системи, це має бути 1,5-2 літри води, чистої води. Не нервуватися, правда, стресів уникати. Правда, відвідувати парну та сауну раз у тиждень. Раз у тиждень? Так. Це так само тут знати гіпотонікам чи гіпертонікам, так само знати. Менше більше здоровим людям. Ні, я говорю про відносно здорових людей. Зрештою, то треба так само індивідуальні рекомендації. Звичайно, це відмова від куріння або зниження максимально кількість викорених сигарет. Відмова від алкоголю по можливості. І що побажаєте нашим шановним глядачам, котрі зараз вас дивляться, бачать хороших лікарів, прекрасних жінок, хочуть почути від вас поради, побажають. Поради тільки такі. Цінувати своє життя і цінувати своє здоров'я. Тому що багато що знаходиться у ваших руках. Порада фахівця – це є керування до дії. І ніколи не треба нехтувати тим, що вам говорить лікар. Бо часто буває так, що такі звичайні рекомендації, як рекомендації по режиму, чи рекомендації по харчуванню, чи рекомендації по тому питєвому режиму, так серйозно не сприймаються, тому що це треба докладати до цього зусилля. Дисципліна, з цим хоча б треба трішки, так. Працювати. Так. Так. А здається, що ти вип'єш якусь чарівну пігулку, і ти будеш здоровий, бадьорий і зможеш гарно працювати. Отож, щоб прожити активне життя, мати тепер таке активне довголіття, тішитися життям і тішити себе і оточуючих, треба бути здоровим. А щоб бути здоровим, треба багато над собою працювати, використовуючи в першу чергу такі досить прості поради, які не вимагають ні великих матеріальних затрат, ні великих затрат часу. Просто дотримуватися правильного режиму життя. Я бажаю, щоб погода для вас всіх була завжди сприятливою. І щоб ви не відчували ніяких перепадів погоди. А це означає сильного і міцного вам здоров'я. Дякую вам за таку цікаву розмову. Сподіваюся, вона була цікавою для наших шановних глядачів. Вам успіхів у вашій нелегкій праці. І щоб вас ніколи так само не боліла голова і метеочутливість цікава від вас. Дякую. Отже, шановні глядачі, ще раз вдячна і вам так само за увагу. Ви знаєте, колись мені бабуся моя сказала: дитино, бережи своє здоров'я, бо поки ти здорова, ти всім потрібна. А ось коли ти стаєш хворою, до тебе втрачають всі інтерес. Отож, давайте слідкувати за нашим здоров'ям. Якщо ви відчули хоча б такі невеличкі симптоми, які сьогодні говорили нам шановні лікарі, тобто якщо у вас незрозуміло болить голова, чи то щось у вас так не так з суглобами ломить, давайте не списувати все на нашу погоду і природу, а все ж таки йти до медиків. Вони таки вам допоможуть. Отож, побачимося рівно за тиждень і знову поговоримо про все, крім політики. Шануйтеся і будьте здорові. Дякую вам, шановні. Дякую.